Ужгородський національний університет – найбільший вищий навчальний заклад Закарпаття та один з 12 найпотужніших вишів України. Про це свідчать показники та рейтинги вузу на 2019 рік. Про ці та інші досягнення вузу розповів на конференції трудового колективу ректор Володимир Смоланка. Утримуємося на високій позиції щодо рейтингу, який характеризує наукова наша технічна рейтингу «Скопус». Зараз ми займаємо 12 місце. Минулого року ми вперше були опубліковані в міжнародному рейтингу «Cymaco Institutions Rankings». Профорієнтаційна робота, контингент студентів, позитивна динаміка, кількості іноземців, науково-педагогічних працівників, аспірантів та докторантів. Участь та перемоги в різних конкурсах, також інноваційний розвиток, фінансування та міжнародна співпраця. На цих моментах зупинився ректор Ужну у своєму звіті. Є цілий ряд успіхів. В першу чергу я хочу сказати, що це стосується якості. Сьогодні у нас навчається майже 15 тисяч студентів. Ми будемо говорити про наші наукові здобутки, про здобутки в міжнародній сфері, міжнародної діяльності, про наш фінансовий стан, який на сьогоднішній день є стабільним. І, як я вже казав, будемо говорити про наші плани на наступний рік. Зокрема, Володимир Смоланко роз'яснив присутнім, які зміни у фінансуванні з 2020 року очікують виші в Україні. Міністерство відходить від тієї формули, яка була до цього, приходить до нової формули. Згідно з якою кожен університет може буде отримувати від 80 до 45% фінансування від минулого року. Масштаб університету, регіональний коефіцієнт, обсяг коштів на дослідження, залучення позабюджетних джерел, позиція в міжнародних рейтингах, контингент студентів та працевлаштування випускників з 2021 року – ці показники лежать в основі формули фінансування закладів вищої освіти. Ключовий момент – це забезпечення якості, щоб наші програми були якісні і наші університети були якісними. Я їжджу по різних областях, буваю в різних університетах і багато де нарікають. То погано, значить, грошей нема, абітурієнтів нема, значить, все не так. От, якщо ви спитаєте Володимира Івановича, у нього все в порядку, тому що абітурієнти є, фінансовий стан стабільний, зростає кількість, наприклад, це дуже важливий показник для університету PhD-програм, тобто, іншими словами, аспірантури. Сьогодні багато мови було про те, як акредитувати аспірантуру. От, тобто, це питання розвитку. Я думаю, що Ужгородський університет, він на правильному шляху. Підсумки 2019 року підбили, основні завдання виконані, а які не вдалося реалізувати, проаналізували причини та намітили шляхи вирішення проблем. А також окреслили нові вектори функціонування в цьому році. Одним словом, найбільший вузкраю розвивається.